Футбольний клуб «Малинськ» після домашньої поразки 1-2 вирушив на матч-відповідь на Львівщину в гості до клубу «Димнян». Клуб з Березнівського району зрештою зміг перемогти суперника 1-0, але цей рахунок не дозволив «Малинську» продовжити турнірний шлях. На відміну від «Малинська», який проводив вже повторний матч, «Сарненський маяк» грав лише першу зустріч 1/16 фіналу Кубка України серед аматорів. У гості до лідера чемпіонату Рівненщини завітав «Збруч» з міста Волочиськ Хмельницької області. «Сарненці», які є нечастими учасниками всеукраїнських змагань, провалили перший тайм, пропустивши спочатку на 23-й, а потім на 35-й хвилині. В середині другого тайму «Збруч» забив третє. Розмочили рахунок господарів вже на останній хвилині гри, відзначився Анатолій Боричук. Отож, маяк «Збруч» 1-3. Матч-відповідь «Сарненці», як і «Оржівський ОДЕК», проведуть 26 серпня. Сергій Татаренко, інформаційна програма «День».